Друзі, ми продовжуємо говорити саме на теми, які трапляються в нашому житті. Особливо інформаційний простір зараз перенасичений різними темами, зокрема і такими, які впливають на наше життя. Саме це військові питання і геополітичні питання. От з цього приводу хотілося б вам зачитати таку новину. Пригожин заявив про взяття Бахмута силами ПВК «Вагнер». Сьогодні у півдні о 12-й годині повністю було взято Бахмут, останню ділянку так званої багатоповерхівки. 224 дні тривала операція взяття Бахмута. Бахмутська м'ясорубка, назвав її Пригожин, для того, щоб дати пошарпаній російській армії прийти до тями. Так Пригожин висловився на відео, поширеному його прес-службою. Тобто він вже каже, що вони начебто взяли Бахмут. Дуже цікаво за цим спостерігати, з огляду на те, що це відбувається перед анонсованим контрнаступом. Плюс до цього сам же Пригожин казав, що нема ресурсів, нема сил, нема боєприпасів, аби завершити цю операцію. А тут виходить, що ресурси знайшлися, сили знайшлися, начебто він спецоперацію завершає. І, що важливо, він заявляє про те, що з 25 травня ПВК «Вагнер» виводитиме свої підрозділи з Бахмута на відпочинок та перепідготовку. За цей час буде створено межі оборони, потім місто передадуть Міноборони. ПВК «Вагнер» повернеться, коли РФ буде потрібна допомога. Ну, саме я тут вбачаю в цьому певну маніпуляцію, особливо політичну, оскільки дуже вчасно він зараз може з Бахмуту піти, начебто сказавши, що ось, дивіться, результати є, і це він робить перед контрнаступом. Потім контрнаступ, звісно, відбувається, і, звісно, місто повертається до Збройних сил України, і він потім починає качати знову ж таки політичні бали і казати про те, що от, бачите, ПВК «Вагнер» здобули певні досягнення на Бахмуту, а от Міноборони РФ знову все профукало. Геніальні, насправді, ходи. В цьому ж відео він також і похвалив нашого президента. Звісно, продовжує робити ці реверанси. Мабуть, очікує, що після нашої перемоги все ж йому вдасться вижити. Ну, а саме, що він казав і як це виглядало, пропоную побачити. 20 мая 23-го года. 20.05.2023. Сегодня пополудня в 12 часов полностью был взят Бахмут. Последний участок так называемой многоэтажки самолета. 224 дня длилась операция по взятию Бахмута. Бахмутская мясорубка началась 8 октября 22 года для того, чтобы дать возможность потрепанной российской армии прийти в себя. Мы боролись не только с ВСУ в Бахмуте. Мы боролись с российской бюрократией, которая вставляла нам в палки в колеса. Особенно это касается околовоенных бюрократов. Их имена частично известны. Это Шойгу и Герасимов, которые превратили войну в собственное развлечение, которые решили, что их капризы на войне будут выполняться. Но из-за их капризов погибло в 5 раз больше парней, чем должно было погибнуть. Мы полностью взяли весь город от дома до дома, для того, чтобы никто не мог педантично упрекнуть нас, что хоть какой-то кусочек не взят. До 25 мая мы полностью его осмотрим, создадим необходимые рубежи обороны и передадим военным, для того, чтобы дальше они занимались, а сами выйдем в полевые лагеря. И тогда, когда мы вновь потребуемся нашей стране, нашему народу, нашим семьям, мы вернемся и защитим свой народ, если это потребуется.
Ну, от бачимо, що натякає на те, що вони підуть і, можливо, і більше не прийдуть. Тому що, можливо, і нічим вже воювати. І про це каже саме терорист Гіркін. Він сказав, Бахмут домучили, жодного захоплення в мене це не викликає. З урахуванням того, що мені відомо про втрати, витрачені ресурси, витрачений час та початкове розуміння стратегічної безглуздості даної операції, це все було, ну, скажімо так, під знаком питання, чи потрібно воно це було. І також Стрілков ще прогнозує, що дотискання Бахмута повністю завершилося, це підтверджує Пригожин, сказав, що з 25 травня Вагнер йде на переформування в тил і передає позиції ЗС РФ. Далі наступати явно не планується, та й нічим. Зимово-весняна спільна кампанія ЗС РФ та Вагнера щодо винищення нашої піхоти на Донецькій ділянці фронту завершилась успішно. Це так, терорист Гіркін оцінює діяльність ЗС РФ і, звісно ж, Пригожина. Заради істини треба зазначити, що Вагнер у ході цього наступу хоч щось узяв. Солодар, Бахмут та 2-3 десятки інших більш-менш великих сіл ЗС РФ не взяли взагалі нічого. Але рясно вмивалися кров'ю під Авдіївкою, Мар'їнці та Вугледарі. Ну що ж, давайте це все аналізувати, оскільки Пригожин вже не перше каже, що Бахмут взяли. Нам в цьому допоможе Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю. Доброго дня. Бачимо таку свіжу новину, де Пригожин каже, що вони все ж таки дотиснули Бахмут, що вони там все ж взяли. І особливо цікаво, що 25 травня він анонсує вихід ПВК «Вагнер», мотивуючи тим, що там будуть влаштовані якісь рубежі оборони, і якщо потрібно, вони повернуться. Цікава ситуація, могли б ви пояснити, що саме відбувається? Чи дійсно вони взяли Бахмут? Ну, вірити Пригожину чи не вірити, то, як кажуть, особиста справа кожного. Примітно, що Міністерство оборони Російської Федерації, як офіційна структура з боку Російської Федерації, цього не коментує. Фактично, вони жодної реакції по цьому питанню з їхнього боку не було. Ну, і так і наші теж не коментують. Тобто, ми зараз з вами, як кажуть, обговоримо абсолютно неофіційну інформацію, оскільки Пригожин – це є неофіційна особа. З точки зору, так би мовити, ситуація, яка зараз. Але те, що відбувалося безпосередньо в місті до цього часу, до цього дня, а це було повністю винищення забудови в західній частині міста, це було, на жаль, поступовий наступ ПВК Вагнера в західному напрямку. Ну, тому, в принципі, те, що зараз каже Пригожин, воно, в принципі, може виходити з логіки подій. От я отак, от, знаєте, оптично це скажу, в очікуванні якихось певних офіційних коментарів. Якщо ви хочете знати мою думку стосовно його заяви, яку я тільки що прослухав, у вашому ефірі вже в другий раз, оскільки я вже послухав і до цього часу. Угу. Цікаво також, ну, звісно, це не офіційна інформація, звісно, ми не розглядаємо цю ситуацію з повної довіри Пригожину, оскільки довіряти там нікому, але ну, нам потрібно звертати увагу на цю ситуацію, оскільки це воєнна історія, яка зараз відбувається. І хотілося б дійсно оцінити ці, так би мовити, результати, якщо вони там дійсно є, бо от бачимо оцінку Гіркіна, він каже, що все це було дуже, дуже сильно переоцінено в військовому сенсі, в промислово-військовому сенсі, в людських ресурсах. Тобто він каже, що ця операція того не вартувала. Давайте от ви прокоментуєте саме з цієї точки зору, скільки сил витратила друга армія світу, аби взяти, ну, поки що зі слів Пригожина, Бахмут. Ну, дивіться, якщо ми справді зараз припустимо, що Бахмут було взято формуванням ПВК Вагнера, припустимо це. Тобто, що ми скажемо, що припустимо це повідомлення є правдивим. То ми повинні подивитися на його зміст. Коли Пригожин це казав, він фактично відділив ПВК Вагнера, ту структуру, яку він очолює, від офіційної структури Міністерства оборони Російської Федерації, тобто Збройних сил Російської Федерації. Він наголосив, що жодних там десантників, жодних підрозділів Збройних сил Російської Федерації в Бахмуті не було. А в Бахмуті було лише ЧВК Вагнера, ПВК Вагнера, яка займалася 8 місяців, здійснила операцію щодо захоплення Бахмуту.
Що це означає? Він повністю приписує всі заслуги, всю роботу над штурмом Бахмуту, він повністю приписує собі і повністю приписує ПВК Вагнера, тобто абсолютно відділяє ПВК Вагнера від Міністерства оборони Російської Федерації і від офіційних структур російської армії. Тобто він повністю записує цю перемогу для себе, і це продовження його політичної діяльності, це продовження його інформаційної війни з Міністерством оборони Російської Федерації. Ми бачимо, що він згадав Шойгу і Герасимова, як людей, які заважали йому здійснювати операцію щодо захоплення Бахмуту. І він повністю записує цей кейс для себе. Тобто він зберігає кейс Бахмуту як переможний кейс для себе. Фактично він вважає, що він для себе досяг цієї мети. Ми маємо таку ситуацію, чи ви підтримуєте цей вектор моїх роздумів чи ні, якщо Пригожин би залишився на території Бахмуту з тими силами, які він має, а за різними оцінками там він більш ніж 80% свого цього терористичного гарнізону втратив, якщо б він залишився і дочекався контрнаступу, по ньому б точно 100% проїхались би катком, і він би, можливо, і сам би і не вижив, і, можливо, чи в полон би і здався, чи ні, чи гранату підірвав, неважливо. Але тут виходить так, що начебто він захопив, і швиденько перед самим контрнаступом намагається втікати. Бо, наприклад, вийти на рубежі, наскільки я, цивільна людина, розумію, це не те ж саме, що закріпитись на цих рубежах. Він зараз каже, що він на ці рубежі вийшов, каже, що ми тепер повністю відходимо, там хтось інший буде займатися. А коли пройде контрнаступ і ця територія повернеться до нас, він же може сміливо сказати: ось, бачите, я там задекларував успіхи, а ЗСРФ, Міноборони, Шойгу все профукали. Та так він не збирається зробити, якщо справді йому повірити, що він відходить. Тому що давайте ми згадаємо, що він там обіцяв відійти ще 10 травня, він там погрожував, що відійде, якщо не буде боєприпасів. Тому що треба подивитися, чи відійде він, чи не відійде. Тобто це ще треба почекати. Але якщо відійде, то саме так воно відбувається. Ось, хлопці, я захопив Бахмут, я своє завдання виконав, я собі записав плюси в карму, як кажуть, віддав все це військовим, а військові все профукали. Якщо справді так станеться. Тобто зараз він, як кажуть, із чистою совістю, як кажуть, вмиває руки і каже, що наступить той день, коли ми знову задобимося, ми прийдемо. А поки що ми будемо відпочивати. Тобто так само його поведінка і зараз і виглядає. До речі, повертаючись до вашого попереднього питання стосовно його втрат, то ці втрати називалися, це десь 50-60 тисяч людей, тих, що він набрав саме для штурму Бахмуту. І фактично можна порахувати ті втрати, які були понесені Російською Федерацією, починаючи з кінця, з початку листопада, коли були офіційно оголошено про завершення часткової мобілізації. Це більш ніж 100 тисяч, фактично по сьогоднішній день 130 тисяч осіб. І тут значна доля тих, хто був ПВК Вагнера, що, звичайно, хтось рахував. Цього, можливо, ще й взагалі не понарахував. Оскільки ми пам'ятаємо, що десь пару місяців тому Пригожин казав про завершення контрактів щодо 5 тисяч осіб. Це було десь, якщо мені пам'ять не зраджує, це був лютий чи березень. І ми пам'ятаємо, що 50-60 тисяч осіб він набрав. Тобто можна подивитися, які втрати вони понесли під час штурму Бахмуту, де фактично вони його і штурмували. Ще є така ситуація, це цитата командира підрозділу Тера, я її зафіксував саме до цієї новини, вона вийшла про захоплення, начебто захоплення Бахмуту. Якщо Бахмут вдасться оточити з флангів, вагнерівцям не буде де тримати оборону, про це каже командир підрозділу Тера. Якщо нас вийде реалізувати поглиблення по флангах, ми зможемо взяти Бахмут у так званий вогневий мішок, тобто трьохстороннє оточення, то, звичайно, у ворога там будуть значні проблеми. Якщо розглядати цю тактику, цю стратегію, цей вектор, як би ви прокоментували, чи реальний він? Ситуація наступна. Ми пам'ятаємо, що десь останній місяць, принаймні кілька тижнів, ПВК Вагнера займалося тим, що повністю зносили Бахмут з лиця землі, зрівнювали з землею. Це вони робили для того, щоб нам не було за що чіплятися. Передусім вони це робили у західній забудові, де були багатоповерхові будинки, вони їх повністю зносили артилерію,
били по ним за допомогою вогнеметних систем, поливали їх фосфором. Ми пам'ятаємо пожежі, кадри пожеж у Бахмуті, які останніми днями нам демонстрували. Тобто вони все робили для того, щоб вичавити нашу армію, вичавити збройні сили з Бахмуту, для того, щоб їм просто не було що там зачепитися. Зараз ситуація вже буде грати таким чином на нашу користь, оскільки ті підрозділи, чи то буде ПВК Вагнера, подивимось, чи то буде регулярна армія Російської Федерації, вона опиниться в такому самому становищі, в якому вона хотіла поставити Збройні Сили України. Тобто вони будуть на руїнах, вони будуть в розбитих будівлях, вони не матимуть змоги за що зачепитися. Навряд чи ми підемо в лоб на Бахмут. Я думаю, що це було б нелогічно з нашого боку, оскільки ми зараз бачимо, що ми хочемо захопити панівні висоти тактичні довкола міста, і зараз, зокрема, йдуть бої поблизу Кліщівки, це населений пункт на південь від Бахмуту. Там теж є висоти, які ми зараз прагнемо захопити. Тому, якщо це станеться, і коли це станеться, ми будемо тримати Бахмут як на долоні, і зовсім ситуація може змінитися. Тому навіть якщо Пригожин каже правду, я ще раз підкреслюю, це не офіційна інформація, треба дочекатися офіційної інформації передусім з боку українського генштабу. Але якщо він каже правду, то це буде пірова перемога. Так, ми про це розмовляємо абсолютно з гіпотетичної, теоретичної точки зору, оскільки все ж таки ця новина з'явилася, і стратегічно нам з вами, я вважаю, також важливо розуміти, що відбувається, і тримати руку на пульсі, навіть аналізуючи ось ці новини ворога, які він транслює, бо, звісно, за цими новинами також стоїть певні дії, а нам потрібно прораховувати ці дії, як не крути. Знаєте, що ще можу сказати? Є така от ключова інформація, яка може змінити також хід війни так точно і спокій наших громадян в тому числі. Росіяни змогли масштабувати виробництво кинджалів у 5 разів. Про це сказав експерт Defense Express. Вони встигли по наших цілях щось відстріляти, і при тому росіяни виготовляли 1-2 ракети кинджал на місяць. Зараз виходить, що росіяни можуть виготовляти до 10 таких ракет на місяць, розповів експерт Defense Express Іван Киричевський. Чи дійсно це так, на вашу думку? Бо бачимо різні новини, які кажуть, що насправді є певне ракетне виснаження, насправді десь там працюють санкції, а тут бачимо, от експерт цього видання стверджує, що все ж таки ні, ситуація дзеркальна. Ну, беремо до уваги цю інформацію цього експерта, цього видання, шановного видання, яке, між іншим, першим довело той факт, що один з кинжалів було збито українською системою ППО. Але ми маємо ще іншу інформацію, яка походить від головного управління розвідки, про те, що таки 1-2 кинжали на місці вони здатні виготовляти. Тобто є фактично дві думки по цьому питанню, і давайте ми почекаємо трошки і спробуємо пересвідчитися, хто був правий, хто був неправий в даному випадку. Але той факт, що вони можуть далі виробляти ракети, то так само воно є. Оскільки, на жаль, діють сірі схеми імпорту, є сірі схеми постачання відповідних деталей, які необхідні для ракетобудування. І попри те, що санкції діють, але бачимо, що вони діють не до кінця. Тобто в обмежених можливостях, в обмежених кількостях, але вони виготовляють свої ракети. І ці ракети вони випускають по нам. Це ракети не з запасів. Це ракети, які були зроблені з колісся, кажуть. Тобто це нові боєприпаси, але тим не менше нам від цього не легше. Якщо будемо говорити про боєприпаси, не можу оминути тему саміту G7, саме того оголошення військової допомоги, яке пролунало від президента Сполучених Штатів Америки. Він оголосив про новий пакет військової допомоги Україні після зустрічі з нашим президентом. Сума очікуваної допомоги – $375 мільйонів. Також сюди хочу додати новину про перерахунок тої допомоги, яку американці нам давали. І саме той перерахунок довів, що на $3 мільярди військової допомоги нам не додали. І, в принципі, це дозволяє відкрити таке певне вікно ще й допомоги нової, яку нам можуть дати. Давайте пояснимо нашим глядачам, що отримали на ці $375 мільйонів і що можемо потенційно отримати на ті 3 мільйони військової допомоги.
мільярди переплатили. На жаль, я знаю про факт виділення допомоги от цих розмірів, але я не знаю його змісту. Тут треба подивитися по повідомленням. Ну, якщо брати, наприклад, і аналізувати цю суму, 375 мільйонів доларів, я так розумію, що там якогось супервеликого нового озброєння немає. Мабуть, це йде мова більш про боєприпаси. Радше за все, тому що сума відносно невелика. Тобто, радше за все, це боєприпаси, очевидно, артилерійські, очевидно, для хаймерсів. Можливо, якась колісна техніка, цілком можливо. Але якогось озброєння, судячи за сумою, тут нам поки що очікувати не доводиться в цьому пакеті допомоги. А щодо 3 мільярдів, ну це солідна сума, ну це фактично вартість повноцінного ЗРК «Петріот», наприклад. От на цю суму він може буде нам переданий, от наприклад. Угу. Ще хотілося б поговорити про літаки F-16, про них зараз говорять всі, і, можливо, це питання от на цьому саміті буде вже вирішено і поставиться якась певна крапка. Хотілося б зрозуміти, чи дійсно навчаються наші льотчики вже на літаках F-16, чи ще ні, чи ще питання це відкрите, оскільки є різні джерела, незрозуміло, до якого саме ви схиляєтесь і до якої саме от думки схиляєтесь в сенсі того, коли нам дадуть ці F-16? Ну, дивлячись на те, як розвивається ситуація на цьому саміті із інформаційного наповнення, радше за все питання вже вирішено. Тобто політично питання вирішено, нам ці літаки передадуть. Дуже схоже на те. Відповідно, зараз ми можемо казати, коли це станеться. Стоїть питання про те, що навчання льотчиків триватиме 4 місяці. Були зроблені такі висновки про те, що ми можемо навчити своїх людей, вони нам можуть допомогти навчити наших людей, наших льотчиків, наших пілотів протягом 4 місяців. І якщо це так, тоді ми побачимо 16 в небі ближче до осені. Можливо, це буде вересень, ну, можливо, це буде кінець серпня, якщо справді навчання вже триває, а це цілком можливо, оскільки тенденція цієї війни, вона демонструє те, що коли нам щось заявляють, це фактично або вже в дорозі, або вже відбувається. Тому, якщо зараз ці такі заяви лунають, то можна сподіватися на те, що навчання вже триває, певний період часу воно вже є, і ми можемо розраховувати на те, що ці літаки ми побачимо в небі трошки раніше, ніж в вересні місяці. Але це наші здогадки. Тому що це ще не зрозуміло, хто нам їх передасть, яка кількість нам буде передана, чи є в нас відповідні умови для їхньої експлуатації, тобто багато питань ще треба вирішити. Угу. Є також щось свіже, не дуже приємна для нас новина, але все ж таки хотілося б зрозуміти її сенс і наскільки вона дійсно в реальності має місце бути. Живий щит з українських дітей. Окупанти масово депортують жителів тимчасово окупованих територій до Криму. Про це каже пан Лубінець. Ми дійсно підтверджуємо, що РФ масово вивозить цивільне населення громадян України з окупованої частини Херсонської та Запорізької областей, в тому числі дітей на територію Криму. За нашими даними, це дійсно може бути використане як живий щит, щит прикриття військових об'єктів РФ, які вона створила на території Автономної Республіки Крим, зазначив уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Чи дійсно росіяни будуть використовувати цю підступну тактику? На жаль, мені здається, відповідь на це питання так, але все ж таки хотілося б почути ваш коментар, оскільки все це всі ці люди – це наші люди. Росіяни розуміють, що зараз піде деокупація, буде контрнаступ, і виходить, що нашими ж людьми вони будуть перекривати свої військові об'єкти. Ну, на жаль, на превеликий жаль, відповідь так. На превеликий жаль, відповідь так, і таких повідомлень дуже багато. Під виглядом оздоровлення в лапках, там, під виглядом, значить, передачі дітей там, у оздоровчі табори, в тому числі на території Російської Федерації, дітей відбирають у батьків і їх відвозять, як вони кажуть, в Крим, а надалі цілком можливо і на територію Російської Федерації безпосередньо. Тобто такі факти є, вони не поодинокі, на жаль, вони фактично вже можна вважати масовими. Це на окупованих територіях, передусім Запорізької області, Херсонської області і так далі. Щось тут порадити батькам, ну, було б дуже важко. Справді, як ви не можете захистити дітей, але, безумовно, варто, ну, докладати максимум зусиль для того, щоб дітей не віддавати,
оскільки потім їх буде дуже-дуже важко знайти на території Російської Федерації. Дуже-дуже буде проблемно їх там знайти і змусити російську владу навіть після завершення війни їх повернути. Продовжуючи говорити про контрнаступ, то от росіяни можуть теж наступати, але задля того, аби зірвати наш наступ. Про це каже виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Він впевнений, що у випадку наступу росіян, якщо такий буде, то він буде спрямований на те, щоб зірвати наш контрнаступ, от, який анонсується і про який багато говориться. А в мене до вас таке питання. Чи є у росіян ті ресурси, аби дійсно зробити такий наступ, який би завадив нашому анонсованому контрнаступу? Ну, існувала така думка буквально кілька тижнів тому про те, що Російська Федерація намагається концентрувати війська. Передусім називався Донецький напрямок, називався напрямок Сватове-Креміна. Якраз для того, що у разі, якщо вони отримують інформацію про те, що умовно кажучи, 1 червня розпочинається український наступ на цьому напрямку, то там, умовно кажучи, 31 травня зробити такий попереджувальний удар для того, щоб унеможливити наші наступальні дії. Тобто така інформація є, але проблема полягає в тому, що зараз, якщо побачити, що відбувається з російського боку, вони не знають, вони не мають інформації, де, коли і на якому напрямку ми будемо контрнаступати. І це, безумовно, нам на руку, і тут варто підтримувати цей інформаційний хаос, або якщо хочете інформаційну тишу, я хочу так і називаєте, яка збиває з пантелику нашого ворога. Пане Денисе, я дякую, що долучились до нас, відповідали на мої запитання і трошки поліпшили розуміння військового стану в нашій країні. Дякую, бажаю вам гарного дня чи вечора, скоріше дня все ж таки. Денис Попович, військовий оглядач, долучався до ефіру 24 каналу. Говорили про саме військову ситуацію, про те, що відбувається. І от дійсно з останніх новин отримали те, що використовують і намагаються використовувати все ж таки росіяни наших людей саме як живий щит. Бо вони розуміють, що буде контрнаступ, і вже неодноразово, саме говорячи про території Запорізької і Херсонської областей, які зараз окуповані. І багато перехоплень, і розмов про те, що ментально вони там не залишаються, вони не розуміють, що вони там будуть довго, що вони там будуть жити. Вони розуміють, що саме ментально, що майбутнє, яке в них може бути саме на цій території, це єдине – втікати з цієї території. Саме тому вони зараз от і впроваджують оці всі терористичні заходи, просто крадуть людей, дітей, змушують обирати паспорти Російської Федерації. Це говорить тільки про одне, про те, що дійсно ми цю територію назад собі відвоюємо, але, знаєте, ціна буде дуже велика, вона і так дуже велика станом на зараз, враховуючи те, що кожного дня наші бійці ризикують життям і віддають це життя. А ще до цього, бачите, додається от ця новина, де росіяни будуть використовувати цивільне населення, дітей в тому числі, зокрема. Ми про це говорили саме з військовим експертом, нагадаю, Денис Попович долучався до нас. І також, якщо продовжувати говорити про військові події, то от Італія таємно передала Україні партію колісних танків Б1 «Кентауро». «Кентауро» Б1 озброєний стабілізованою 105-міліметровою високошвидкісною нарізною гарматою, розробленою Отто Малера, ефективна дальність стрільби становить 3000 метрів. Бачимо, як інші країни допомагають нам озброєнням, допомагають саме і в тому числі таємно. Ну, от бачимо, що, звісно, ця таємність десь вже пішла, оскільки ЗМІ передають цю інформацію. Ну, ми то сподіваємось на те, що якщо все ж таки ця інформація вийшла на шпальти, то вона має місце бути саме зараз. І про це говоримо саме зараз. Неодноразово, дійсно, наші очільники наших держав казали про допомогу військового характеру, про яку ми не можемо говорити. Ну, зокрема, вони не можуть говорити, оскільки володіють цією інформацією. Ми ж з вами можемо тільки оперувати джерела, ту інформацію, яка з'являється в відкритих джерелах. Ну, і, звісно,
продовжуючи говорити про той подвиг, який роблять наші захисники, не можу от не показати бій, зачистку, ще одне от відео контрнаступальних дій одного зі спецпідрозділів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Внаслідок цього відбито близько 4 квадратних кілометрів території поблизу Бахмуту. Серйозний відеоролик, ще раз він нам з вами нагадує, що поки у нас є можливість з вами говорити, у мене з вами можливість спілкуватися і доносити новини, там зараз біля лінії розмежування люди ризикують своїм життям і здоров'ям. Ми з вами повинні про це пам'ятати і ось маємо змогу подивитися, як саме тривав і відбувався бій. Красавчик! 9-12, Ябуч, выйди на прием. 9-12, Ябуч. Ликвидировался. Граната! Наши работают, не боимся. Внимательно! Все в укрытие! Зачищаем норы, бегом! Вниз! Люк!
плюс, мы все на краю посадки. Зачищаем последнюю нору. Все на дерево! Да, да, давайте, це наші, йдем, йдем. Пів посадки тільки, ще половина. Внимательно. Розстрелюю усього пуші з пулемета. Руки В! Не надо стрелять, не стрелять! Не стрелять! Виходь! Виходь! Виходь, я сказав! Біло! Білом, руки до гори! Скільки тут людей вообще? Нас забрали, нас в однорог. Бачимо, як крок за кроком визволяють нашу територію, ризикуючи життям. Дякуємо за те, що ви робите. Підтримуємо вас інформаційно, в тому числі маємо змогу показувати такі відео, які ви там знімаєте на передовій. Ще раз хочу подякувати за те, що робите. Ну і наостанок нашого ефіру не можу не продовжити тему Пригожина та Вагнера, оскільки вона має саме продовження, ця історія. Я нагадаю тим, хто долучився тільки до ефіру, що Пригожин вже заявив про те, що то ЧВК «Вагнер» взяли Бахмут і анонсував той вихід ЧВК «Вагнер» з території Бахмуту 25 травня, сказавши, що вони все ж таки свою задачу виконали. Дуже цікаво це виглядає на тлі того, як він просив боєприпаси і казав, що не зможе виконати це без боєприпасів, а як ми знаємо, їх йому не надали, а він тут каже, що він виконав це завдання. Це дуже цікаво виглядає, оскільки все це відбувається ще на тлі анонсованого контрнаступу. Тож ми можемо так собі зрозуміти, що Пригожин вимальовує в інформаційному полі певну картинку, де він начебто зробив певні досягнення на цьому напрямку, ну а потім, звісно ж, неуспіх, який на цьому напрямку точно відбудеться у Російській Федерації, він буде цькувати і казати, що ось вагнерівці тут зробили, а от ті все профукали. Ну і от про те продовження, яке я вам зазначив цієї історії. Ось як воно виглядає. Заступник голови Міноборони України Ганна Маляр спростовує заяву Пригожина про взяття Бахмута. За словами Ганни Маляр, у Бахмуті точаться бої. Українські війська тримають оборону в районі Літак. На сьогодні наші захисники контролюють певні промислові та інфраструктурні об'єкти цього району та приватний сектор, написала Ганна Маляр. Бачимо, що Пригожину довіряти не можна, вкотре це підтверджуємо саме на мові фактів, а не просто кажемо щось. От бачимо, вже наші сили звітують про те, що Пригожин не каже правду. І дійсно це підтверджує мою теорію, яку тільки-но вибудував, про те, що він вимальовує собі оцю картину в інформаційному просторі. Також певне продовження є від іншого джерела. Підрозділи ЗСУ продовжують бої в Бахмуті. Про це заявив прес-офіцер східного угруповання військ Сергій Череватий. Таким чином він спростував слова Пригожина про повне зайняття міста силами ПВК «Вагнер». Ну, бачимо, як Певна низка джерел вже нам офіційних звітує про те, що Пригожин не сказав нам правду, і розуміємо про те, що Бахмут не впав, Бахмут тримається силами наших захисників, яким ми дякуємо за те, що вони роблять. Ну, а Пригожина ще раз виставляємо в тому світі, в якому йому потрібно бути в інформаційному просторі, а саме брехун і терорист. Ось саме такі два описи цього персонажа можемо зазначити. Ну і звісно ж, і цей брехун і терорист повинен відповідати згідно закону України, а можливо ще й неписаному закону України, саме як кажу про український Мосад. Що ж, друзі, будемо потроху завершувати, але ще в нас є певна інформація, яку також потрібно проговорити в нашому ефірі. Ця інформація стосується того, що тільки-но я вам сказав, про те, що
йдуть бої. Ще раз підтверджується ця інформація, саме перевіряв, щоб вона дійсно була актуальна, і дійсно ця інформація повністю актуальна, з усім запевненням можу вам про це сказати. Що ж, друзі, я вам дякую за те, що були в ефірі 24-го каналу, для вас працював Владислав Новіков і вся команда 24-го. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. Я нагадаю, що продовжується саміт Великої Сімки, що ситуація також ще тримається на контролі згідно Бахмуту. Анонсую вам все те, що будуть говорити мої колеги вже далі в ефірі. А поки з вами прощаюсь, бажаю нам перемоги, триматися і сил також бажаю. До зустрічі.